Анастасія Галушка народилася в Головківці. Нині опановує професію вчителя молодших класів та вдома шиє розвиваючі м'які книги для дітей дошкільного віку. З чого це все почалось, моє увлечення, я скажу чесно, як-то воно само собою прийшло. Сессии включила, как всегда, как все включают телевизор, что-то чем-то занималась. Ну и поскольку я люблю чем-то заниматься, вот мне и развитие детей мне очень интересно. Была передача «Все будет добро». Показывали, вот шили они развивающую книжку. И мне как-то эта идея понравилась очень. И я знаю, что у меня на следующий день экзамен, все, я давай искать в интернете все идеи. Я села и потихонечку тогда пошила первую книжку, выложила в интернет, все сказали, что очень хорошо, очень красиво все. Хотя, скажу честно, через неделю я поняла, что она мне не нравится, потому что это была не очень идеальная работа. Но в то же время уже начали заказывать, что вот вы можете пошить, значит, давайте. Анастасію вразило те, що така книга м'яка і безпечна для малюків. А ще за допомогою такої книги можна вивчити не лише кольори та тваринок, а й розвивати дрібну моторику. Шила в Київ, в Одесу, це була Дніпропетровська, це навіть був Донецька область, яка наша. Це дуже багато книжок, але потім як-то це забросило все, потім пішли ігрушки новогодні. Как бы шились игрушки, но в то же время родители просили, что «А вы можете вот нам пошить, например, развивающую елочку какую-то?» «Ну, пожалуйста, давай искать еще развивающие елочки». И вот так вот эта тема как-то меня затронула, так что развивающие игрушки, развивающие книжки и все остальное. И так оно пошло само собой. Анастасія виготовляє книги з фетру. Він має бути якісний та безпечний для дітей. Цей матеріал вона купує через інтернет. Майстриня шиє м'які книги близько року. За цей час вона виготовила 30 книг. На книжку уходить, присилають, буває, присилають от іменно картинки. А ви можете пошити таку книжку? Так, звісно, але тільки на цю книжку потім виходить, звісно, більше часу, десь до місяця навіть, тому що це все потрібні викрики, це все потрібно поіскати, нарисувати і тому подобне. Якщо, звісно, те, що я шила і простенька, це уходить это 2 недельки максимум. Там. Ну, звісно, що зараз, наприклад, що пішли так, що вже є закази, то, відповідно, нужно как-то в порядке это все восстанавливать и все. Ну, еще сейчас не только книжки развивающие, еще что начали заказывать именно и гирлянды из фетра. То есть говорят, что да, у вас получается с фетра, вот шейте, получится и то. Ну, и так потихонечку заказывают, и все как-то оно так само собой прошло. У планах Анастасії надалі виготовляти книги для малюків та опановувати технологію нових виробів з фетру.